Сама письменниця плід своєї багаторічної літературної праці іронічно називає «моє старече щоденне графоманство». Адже й думки не мала, що колись видавці візьмуться укладати її нотатки та статті в антологію історичних портретів. На створенні книжки наполягали постійні читачі її блогу «UA History». Долучили до цієї справи видавця Дмитра Чікалкіна, і наприкінці березня з друку вийшли перші наклади історії України в обличчях. Ідея твору – руйнація сталих радянських міфів, де українці представлені як примітивні, маргіналізовані архетипи. Авторка пропонує читачам подивитись на українську політичну, державну, громадську, культурну еліту минулого з 21-го століття, знайти в кожній постаті неповторність думок та дій. Викинуто було аристократизм. Я про це почула в Запоріжжі, коли мені ще не було 5 років. Коли мене батько водив містом і показував, отут виступав наш королевич. А виявляється, 3 місяці у нас жили січові стрільці. І нащадок австро-угорського престолу Вільгельм фон Габсбург, Василь Вишиваний, якраз очолював цих стрільців. Ганна Ярославівна, Микола Миклуха-Маклай, Леся Українка, Михайло Грушевський, Михайло Старицький, Олександр Шумський, Михайло Кравчук. При написанні їхніх портретів письменниця застосувала свій улюблений стиль – зображення історичних особистостей як своїх добрих знайомців, позбавлених будь-якого пафосу, зізналась авторка. А згадайте, як нам подавали Лесю Українку? Співачка досвітніх вогнів, вічна революціонерка, так? А чому на 200 гривнях у нас Леся, а на реверсі ми бачимо Луцький замок? Який зв'язок? А в Луцькому замку відбувся перший з'їзд монархів Європи. І серед монархів Європи був прапрадід Лесі Українки, володар герцоговини Косач. Попри слабке здоров'я, матеріальні труднощі чи зневіру у загальних перетвореннях Україні, необхідно системно працювати, підкреслює авторка. Адже, на її думку, історія повторюється і важливо засвоїти її уроки. Знищення кращих плюс спеціальне приведення до влади найгірших, ницих, підлих людей. І це все закінчується какістократією. Какістократ – це влада найгірших. Якщо аристократи – влада кращих, то тут найгірших. От оце історія наша. Оце наш міст, до чого ми дійшли. Значить, нам треба піднімати початки наших аристократів. У задумі письменниці – створення історичних календарів з щоденними позначками яскравих подій, що сталися у далекому чи близькому минулому. А ще видання її оригінальних бувальщин та небелиць. Навіть так. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Має назву.